Росія розв'язала в Україні. Сьогодні Кріс Режим вкотре продемонстрував, його мета – знищити мирне населення України. Ввечері агресор запустив ракету в Міністерство оборони, розташоване поруч із залізничним вокзалом. Уже що то? Та уже що то? О. Хоча в самій будівлі вокзалу і на перонах були блін. Та попри вибух, ще врежусь, блін. Селище Макарівка. Опа. Уже хоч що то. Заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Насамперед повністю під контролем українського війська, його звільнили 14.9. Жителі Енергодара третю добу стоять на підтримку. Якщо ж мене бісить реклама після кожного прохождення. Ні. О, а если интернет отключить, рекламы не будет. Наша позиция была однозначна, что гарантировать безопасность, их безопасность, при том, что они будут наближаться до места, мы не можем. И крайняя территория, которая... Все. Вони інформацію прийняли та поїхали. Дякую всім присутнім за активну громадську позицію. Ми ворога і на крок не пустимо до міста. Звернули увагу окупантів на те, що є відповідні міжнародні нормативні акти, які регулюють військові дії, забороняють військові дії в 30-кілометровій зоні від атомних електростанцій. Ну, мабуть, цим людям блін. Так. А ну-ка. Все, сделал. В Енергодарі обстріляли цивільних, мер міста спростував. Додав, що від гранати окупантів постраждали двоє мирних мешканців сусіднього Володяни. Теплоелектростанція та всі служби міста працюють злагоджено, запевняють у міськраді, проте ситуація залишається напруженою. Є проблеми з постачанням продуктів та пального. Тому бої точаться на Чернігівщині, Харківщині, Сумщині і біля Гостомеля. Росія традиційно вже накриває артилерію мирне населення. Авіаудару ворог задав по... Я помню, ця гра в мене була на телефоні. Ма, я помню, в мене на телефоні була ця гра. Ця, що я записую. Не ходи. На отому тілі. Ага. Ах ти! У Конотопі місцеве населення змусило покинути місто загарбників. Так само вийшли на вулиці і в Мелітополі. Люди були без зброї і співали гімн України. А окупанти відкрили по них вогонь. От блін. Загинули майже 200 мирних жителів. Ай. Та постраждає від вибухів. Люди, які намагалися зупинити ворожі колони техніки в місті коктейлями Молотова, а також просто перехожі, їх розстріляли. Прапори в місті українські, але ворожі БТР вільно їздять вулицями. Солдати мародерствують. У Херсон дозволено заїжджати лише машинам із харчами і ліками. Пересуватись вулицями повно. Працюватимуть аптеки і магазини. Українські бійці звернулись до мешканців Херсона з проханням потерпіти. Чому їх не вибивають стратегічно зараз? Є дві направлення, по яким роботи. Ворог, якщо вже зайшли,
значит, нужно подождать некоторое время для того, чтобы сформировались подразделения, которые зайдут и вычислят всю эту хрень. Блин. Блин.